Прогноз погоди на 7 квітня. День неділі, четвер. Сонце зійшло о 6 годині 18 хвилин, захід о 19 годині 30 хвилин. Місяць у Овні, йде 30-та і перша місячна доба. За народним календарем 7 квітня – Благовіщення. В цей день Православна Церква святкує Благовіщення Пресвятої Богородиці. В народі вважають Благовіщення великим святом. Цього дня не можна працювати, навіть птахи не в'ють гнізда в цей день. Від введення 4 грудня до Благовіщення не можна порати землі, бо земля відпочиває і сили набирається. А від Благовіщення можна працювати біля неї, бо в цей день Бог благословляє землю. Вранці, коли ще в церкві правиться служба Божа, випускають пташок з неволі, щоб співали на волі. Бога прославляли та просили щастя, удачі тому, хто їх відпустив. У день Благовіщення пасічники виставляють вулики за будь-якої погоди. У церкві в цей день святять проскури. Благовіщенську проскуру перетворюють на порошок, годують бджіл, додають до меду, щоб бджоли роїлись. А ось якою буде погода 7 квітня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 7 квітня 2016 року у Миколаєві та області протягом дня тепла сонячна погода, без опадів. Вітер південний 2,6 метрів за секунду, атмосферний тиск 757 міліметрів ртутного стовпчику, вологість повітря 55%. В Миколаєві нічна температура плюс 6, а в день плюс 17. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозується плюс 6, плюс 8, а в день температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 20, плюс 22. Це був прогноз погоди, хорошого вам настрою!